Анатолій Дудка воював з квітня. Він потрапив до війська по мобілізації. Кілька тижнів тому відзначив 28-й день народження. 29 листопада кулеметник сухопутних військ Анатолій Дудка загинув, звільняючи Донецьку область. Я просто посередня людина, але я не могла здержатися і прийти так, як мій син теж там. Він наша українська дитина із нашої сім'ї. Анатолій жив з батьками, свою сім'ю завести не встиг. Я, о Боже, він на мені хотів одружитися. Поховали Анатолія Дудку на Засумському кладовищі. А на Баранівці цього ж дня прощалися з військовим Станіславом Ривуцьким. Він був мобілізований влітку. Дуже хороший працівник був, дуже хороший. Я ще раз повторюся, він працював в нашій компанії 18 років. Прийшов молодим хлопчиком. Він казав, якщо мене призвуть, я піду. Він позвонив мені, сказав: Дмитрович, мене 30-го числа забирають в армію. Станіслав Ривуцький проходив службу як стрілець-санітар. Загинув 23 листопада в Донецькій області. Отримав поранення сумісне з життям під час нанесення ворогам артилерійського острогу оборонних пунктів наших воїнів. Станіславу Ривуцькому було 46 років. Олена Рашевська, Олександр Сокол, Віктор Лапченко. Новини на Суспільному. Суми.